И ставить лучше камеру вот так, потому что лучше шире аккурат, и ты ставишь... Перепусти еще раз. Это такое минуту. Продолжение 2 называется. А вот отлично, видишь? Я такой вид, как будто был на диком острове. Потому что ты здесь бородовая. Ночь не спали, потому что... А что такое? Ну, ночью, хорошо. Я, кстати, боюсь, понимаешь почему? Потому что они перестанут узнавать. А скажут, это не тот. Верните старого. Потому что надо ждать. Скоро галактику купить, Марс, Уран, Сатурн. Я широк почав ховати. Давид, як настрій? Бойовий. Вони питаються... Прошу мені автограф поставити. Наші сили розвідаточись. Це посвідчення ветерана праці моє. Так, Давид у нас теж ветеран. Ветеран праці? Розвідаточись наші сили, щоб люди не концентрувалися на протестних рухах, щоб всі активні учасники, організатори сиділи на судах, ходили на допросах і так далі. Так далі. Це така класична класика жанру. Но ни одна власть еще этим не удержалась, ни в Украине, ни в других странах. Поэтому будем ждать, будем бороться. Да, суды нам уже такое, не впервые ходить, мы закаленные. Друзья, нагадаю, что сейчас мы в Мостиську находимся, и сейчас триває перерва. Судьи пішли в нарадчу кімнату. Прокурори вийшли, бачите, скільки людей приїхало підтримати Давида із Львівської області, з Чернівецької, з Києва, з Одеси, з Кіровограда. Дуже з багатьох різних областей поприїжджали люди. Дуже багато людей хотіли приїхати, але розуміли, що це якби не близький шлях. Тому зараз треба сконцентруватися на підготовці до мітингу 18 числа. В принципі, людей немає можливості зараз їздити. Судді зараз, бачите, їх немає. Прокурор тільки що бачили дуже цікаву картину, як прокурор разом з потерпівшим знаходились на вулиці і просто тікали від камери ЗІКу. Тобто вони просто підійшли забрати на них позицію, вони просто від них тікали. Ще з цікавих таких емоційних речей, коли наш найкращий, прекрасний, симпатичний адвокат Іра зачитувала, обґрунтовувала свою позицію, треба було просто дуже цікаво спостерігати на обличчя і судді, і секретарів суду, тому що ті процесуальні помилки, які були озвучені адвокатом, просто викликали дуже брухливий емоційний стан у суддів, що таке взагалі можливо в такій політичній справі.
Щоб можна було так, так фабрикувати поспіхом, не зробивши елементарних просто процесуальних речей. Причому щодо одних людей, які проходять ці залі, застосовані одні правила і принципи, щодо Давида абсолютно інший спосіб це було застосовано. Тому чекаємо, вони мали піти на 15 хвилин, але бачимо, що тут вже трошки душновато, знаходимося тут, але вже майже півгодини пройшло, немає ще нікого. Тому що, напевно, вони в патовій ситуації не розуміють, що їм взагалі діяти, як їм вчиняти. Тому що фактично вони в суд дуже, дуже ідіотські ситуації. Є поліція закрити справу у зв'язку з наближенням наркотиків. Тим більше для Львівщини це святі свята. Дуже. Власне. Новий термін. Доповнюю для тут капелян. А Юга Луценко скасує. Юга, Юга. Зараз вийду в коридор, спробую показати вам прокурора і потерпілого. Ось пан прокурор у нас тут знаходиться. Бачите, скажіть, будь ласка, яка ваша позиція подальше? Я вже говорю, без коментарів. Без коментарів. Ну, бачите, ви, скажімо так, в супроводі поліції. Звідти мальчики? Там. Ну, я вас знаю, я вас... Сейчас помните? Я? На Донгадзе наступил. Не, вы просто погибли. Да, Никос, вы меня еще как-то не сильно пропускали. У меня есть видео, ну что ж вы... Можно его брат. Кімната суддів наполовину зі спецназом. Є чоловік, який ви збили, я хочу його зустріти. Привіт. Ми будемо першим включати світ 17-й, перший матеріал. Іван, кстати, наші істочники нам кажуть, що у ці дії, коли приїжджають точечно до чиновників, там прокурори, судді, ще хтось. Дуже на них діють просто шикарно. Ну, звичайно. Звичайно, звичайно. Нам сказали зверху. Ну, так, звичайно. Тому що це перехід від абстрактного сприйняття себе в житті до реальної дійсності. Тому що коли вони людину садять, то для них це абстракція, а для цієї людини це реальне життя. А коли до них приїжджають і починають з ними спілкуватися, вони розуміють, що все-таки це не абстракція, а реальна дійсність, яка може мати зворотній ефект. Юрій Луценко забув, як він сидів, напевно, вже. Нагадаємо. Ну, да. До речі, до вас теж приїде. Бачив класний сюжет, показав не пам'ятаю канал, де сюжет був такий, що вітер гуляє по хатин дівчонки. Там показали, як все розрушено. Думаю, що Луценко десь там в черзі. Мабуть. Ну, він сокирою захищає. Сокира буде махати. Але вітер то стихія сильніша, сокира квартира. Чекаємо.
ми всі формально по конституції пропонували масові заворушення, начебто. Які виконував всім учасникам Майдану, масові заворушення, зміна конституційного Білорусі. Тобто, ми нам ще раз це та людина виходить з такою вимогою, то можна прийти. Звідки ви приїхали, скажіть, будь ласка? Ми приїхали з Івано-Франківська отримати там і висловити своє обурення нашій системі правосуддя і судочинства. Ми побачили сьогодні інтер'єр Мостиського районного суду. В цьому весь зміст і весь смисл українського правосуддя, на жаль. І дуже приємно, що тут є не тільки прихильники руху нових сил, прихильники Давіда Суперелідзе, тут є люди з усіх куточків України. Дуже приємно, дуже добре. Я закликаю всіх, хто вболіває за Давіда, всіх, хто вболіває за зміни в нашій країні і за те, щоб будете виходити 18 числа на марш. А де ви 18 числа? У Франківську де збираєте? У Франківську збираємося о 12 годині біля пам'ятника Івана Франка по вулиці Незалежності і рухаємося до Більшового Майдану. Окрім того, такі ж самі марші та акції пройдуть в багатьох містах Івано-Франківщини, в Долині, Коломиї, Тлумачі. Будемо піднімати людей. Пробуджуйтесь, вставайте. Дякуємо. Петро, у вас немає спеціального вірша для сьогоднішньої події? А, то ти нас читав. Я щойно написав вірш. А ну давай. Я його щойно читав. Ти справжньою людиною, чиє серце битися, може тільки в ритми правди і чистоти. Отже, чесні люди, дивлячися в очі, лицарі цьому, бажають бути з ним. Разом з ним боротись відчайдушно хочуть за свободу і гідність нації вони, а злочинна влада шиє йому. Все є геть не дивно, це не щось нове. Та хоч Гулівера можуть ліліпути, трішечки зв'язати, пута він порве. Дякую. Демократичних інститутів і процедур в країні, коли ви, я як виборець, ми маємо підконтрольну людину, яку ми обрали. Неважливо, якого рівня ця людина, чи це президент, чи це народний депутат, але ця підконтрольність і механізми юридичні мають бути здійснені, не мають існувати в державі. Їх сьогодні немає. Ми президента сьогодні односторонньо обрали, він нас нищить, він чиняє злочини, і ми не можемо нічого придивити. Ми не можемо навіть його до відповідальності присунути. Так. Ні, я зараз не про це. Я зараз про те, що ми кажемо, що робити. Робити перше, це формувати альтернативу, але потім люди кажуть, добре, ми альтернативу запропонували. Наприклад, ми вас висуваємо там на посаду ту чи іншу. Але що ви будете робити від нашої, що ви берете? І ми кажемо, що ви є прихильником того, щоб перше, в країні утворився, були запроваджені такі механізми, коли є будь-яка виборна особа, яка може бути відповідальна перед нами. Які це механізми? Якщо ми говоримо про президента, це механізм імпічменту, який має бути чітко прописаний, чітко, без ніяких додаткових змін. Якщо це народний депутат, це має бути 80% в разі, якщо він робить якісь негативні речі. Якщо це є там, умовно кажучи, голова села, селища, там чи якісь депутати, іншого рівня. Та сама процедура. Це пункт номер 1. Ми маємо олігархію, тобто людей, які мають великі гроші, відірвати від формування влади. Це означає, що ми маємо заборонити політичну рекламу під час будь-яких виборів президентських, парламентських, місцевих, тому що за рахунок грошей вдовується перешкода. Засоб масової інформації. Тобто це заборонено в Європі. Але це має бути. Цей план.
Монополія, конкуренція. Понизився не завершу, що ви сказали, ми маємо підвічити ще вже за рахунок того, що ми забрали монополію. Друзі, ми зараз тепер зробимо невеличку паузу, тому що ви бачите, що триває перерва і приєднаємося стрімом, коли повернеться суд. Ми не втрачаємо жодної нагоди поспілкуватися, бачите, Юрій Богданович проводить політичні бесіди, політичні розмови, нас не припиняються. У приміщенні Юрського суду. Тому, друзі, ми зараз перервемося і приєднаємося трошки пізніше, як тільки з'явиться суд. Дякуємо, що дивитеся, що не байдужі. До зустрічі через декілька хвилин.